дорученням міністра внутрішніх справ ми вручаємо перших 10 автомобілів, які будуть виділені працівникам патрульно-постової служби, які забезпечують охорону громадського порядку і патрулювання вулиць міста Чернівці. Крім цього, ці автомобілі будуть обладнані системами GPS-навігації, що дасть змогу більш ефективно і оперативно реагувати на заяви і повідомлення громадян. Наші мобільні служби розповідають. Моніторингу. І як ми бачимо, якщо раніше ми опрацьовували тільки ту інформацію, яка надходила по радіозв'язку чи телефонному зв'язку, сьогодні ми можемо мати візуальну картину того, як працюють наші наряди. На сьогодні ця система вже виправдала себе і, як наслідок, підвищила оперативність реагування всіх нарядів на ті злочини та правопорушення, які відбуваються на